Звернути вашу увагу, що у нас відбувається реформа при створенні академічних і професійних ліцеїв. Є у нас відповідні вимоги, які встановлені Міністерством освіти і науки. Це насамперед стосується територіальних громад. Ми об'їздили всю область, провели зустріч з усіма керівниками навчальних відділів, з керівниками громад, з іншими зацікавленими особами. Ми бачили, що це відбувається за підтримки також Міністерства освіти і також це відбувається за підтримку міжнародних організацій, зокрема це здійснює ДІСАЙ. І так, основні критерії такі. Велика територіальна громада, яка має контингент учнів більше 1200. 600 учнів в ліцеї, 7-8 клас в паралелі, і 200 учнів в паралелі надають лише профільну середню освіту, тобто 10-12 клас. Середня територіальна громада зацілення – це контингент більше 600 учнів, відповідно не менше 300 учнів в ліцеї, 4 класи в паралелі і 100 учнів в паралелі може надавати базову середню освіту. І мала територіальна громада – це контингент менше 300 учнів, може створити ліцей за умов співробітництва з іншими громадами і за умов відповідності академічного ліцею великої і середньої територіальної громади. Ми, мабуть, бачили, Міністерством освіти і науки розроблена така інтерактивна карта, яка є в основі розуміння тих формування тої мережі академічних і професійних ліцеїв, і воно має певні рамки. Тобто у 23-24 році навчальному у нас відбувається підготовчий етап, і він пов'язаний з написанням стратегії, дорожньої карти, узгодження в законодавчих рамках. І до 1.09 очікується, що буде прийнята відповідна базова мережа. У 25-26 році пілотування на окремих закладах освіти буде відбуватися, і області готові здійснюють Зіньківський опорний ліцей номер 1 і Зіньківська міська рада.